Одну з головних екологічних проблем намагаються вирішити на Одещині. Йдеться про озеро Сасик. Науковці зазначають, що водойму треба з'єднати з Чорним морем. Далі слів справа не йде. Чи є шанс врятувати водойму, з'ясували мої колеги. Раніше озеро Сасик було лиманом. За радянських часів його відгородили від Чорного моря дамбою та перетворили на водосховище, щоб зрошувати поля. Згодом Сасик почав заболочуватись, ідея провалилась, а питання озера досі одне з найболючіших, адже місцеве населення потерпає від цвітіння токсичних синьо-зелених водоростей. Значить, водою не можна купатися, не можна пити, не можна полювати, не можна рибу кушати, не можна на березі літом, не можна дихати. Ще 10 років тому місцеві громади, посадовці та науковці дійшли думки, що треба з'єднати Сасик із Чорним морем, як це було раніше. Для цього необхідно роздамбувати водойму, прорити один чи кілька каналів, через які до Сасика надходитиме морська вода. Звісно ж, нельзя просто прорити один раз, і вона буде функціонувати, ця прорва, тому що її замоють в перший же рік. Це має бути гідросооруження, яке дасть можливість регулярно запускати воду в Сасик. Але відтоді справа далі слів не пішла. Знову порушити питання вирішив перший заступник голови Одеської облради Вадим Шкарівський. Сьогодні в селі на березі озера за його ініціативою відбулася міжвідомча нарада. Науковці запевнили, після роздамбування у свій природний стан лиман повернеться за 2-3 роки, а на узбережжі з'явиться новий курорт. Головне, ми отримаємо морський лиман за зовсім іншу екосистему і зовсім інше природокористування. Тобто можливість залучення і туризму, і морського туризму, і яхтингу. Щоб ситуація зрушила з мертвої точки, Вадим Шкарівський запропонував зробити перший крок – розробити проєкт відновлення екосистеми. Тільки після цього, за його словами, в подальшому можна буде шукати фінансування. І в обласні, і державні бюджети закладаються средства для тих чи інших видів робіт вже з відповідним проєктом. Нету проєкту, невозможно виділити гроші. Тому однозначно потрібно підготовити проєкт. Проєкт роздамбовки, після цього вже можна буде приступати непосередньо к виконанню самого проєкту, самої роздамбовки. Буде ли це шлюзи, буде ли це мости, буде ли це прорви, це вже повинні сказати спеціалісти. Крім того, на найближчій сесії облради планують розглянути звернення до Кабінету міністрів з проханням затвердити програму роздамбування Сасика на державному рівні. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область.